Продовжуємо роботу в українському кризовому медіа-центрі. Наступна наша тема – проєкт Enter UA. Українські митці вирушили у пішу експедицію Україною і створять музично-медійну виставу на основі зібраних матеріалів. У нас в гостях Сашко Брама, автор проєкту і незалежний театральний діяч, Андрій Бучко, художник, фотограф, актор, автор проєкту, Роман Лозинський, аналітик проєкту на скайп-включенні і Світлана Колодій, менеджер із краудфандингу. Панове, прошу до слова. Доброго дня, мене звати Сашко, займаюся експериментальним сучасним театром. Разом ми представляємо наш проєкт Enter UA. Якщо коротко сказати про проєкт, це мистецько-дослідницький проєкт, і досліджуємо ми українські істини. Звучить дуже так абстрактно, можливо, але насправді ми намагаємось зрозуміти українців, зрозуміти людей, які, з якими живемо в одній країні, зрозуміти їх екзистенційний вимір, зрозуміти їхні уявлення про, світ, їхнє розуміння власного місця в цьому світі, і як вони мислять собі хороше і погане. От такими речами ми займаємось. Метою нашої експедиції є збір матеріалу для створення музично-мультимедійної вистави. Ми свідомо обрали такий піший спосіб пересування для того, щоб бути максимально відкритими до тої дійсності, яка нас оточує, і для того, аби зменшити дистанцію між нами і тими людьми, яких ми зустрічаємо в дорозі. Ми вже третій місяць в дорозі. Під час нашої подорожі ми багато фотографуємо, знімаємо відео. На даний момент нам вдалося дослідити Закарпатську, Франківську, Тернопільську, частково Рівненську область і також Чорнобильську зону відчуження. Довжина пройденого нами маршруту зараз складає приблизно 900 кілометрів, і це лише третина від запланованого нами маршруту. Далі ми плануємо рухатись через Полісся до Києва, потім по руслу Дніпра до Запоріжжя і далі на схід в напрямку Донецька. Ну так, до Донецька самого ми навряд чи дійдемо, але хочеться спробувати проникнути як можна далі на територію, в зону АТО. Взагалі наш проєкт є таким міждисциплінарним проєктом, до якого залучені також науковці. Таке залучення дозволяє отримати більш об'єктивний погляд на зібраний матеріал. І тепер би я хотів би передати слово Роману Лозинському, який займається дослідженням культурних ландшафтів. От, Рома. Дослідженнями у культурній географії з використанням соціальної теорії. І ми звертаємо дуже велику увагу на культурні ландшафти. Це все те, що створене людиною в природньому середовищі. І ми особливо приділяємо увагу повсякденним ландшафтам. Це ті, що були створені людиною в щоденному житті і на які ми переважно не звертаємо увагу в буденному житті через їхню щоденність таку. Але проте, власне, ці повсякденні ландшафти, вони найбільше показують цінності людей, їхні вподобання, спосіб життя, різні стратегії виживання і соціальну взаємодію. Вони також показують ширші процеси про політичні зміни в країні, про економічні процеси. І, наприклад, ми звертаємо увагу на такі елементи ландшафту, як паркани, як архітектура особняків, різні внутрішні, наприклад, оздоблення маршруток, вулиці, подвір'я. І це все те, що розказує нам про нас самих і про наші цінності, про нашу ідентичність, спосіб життя. І, власне, вони теж говорять про політичні процеси, що відбуваються в країні, такі, наприклад, як відсутність і слабкість архітектурних регулювань, про приватизацію, про рівень взаємодії людей і їх впливу на оточення, на громадський простір.
І, власне, культурні ландшафти, які документують Сашко та Андрій, вони використані нам як інструмент, щоб зрозуміти Україну як соціальне явище, яке є змінним, яке формується і яке неможливо пояснити однозначно і використовуючи якусь певну одну категорію. Це особливо важливо в такий турбулентний час в Україні, коли вона змінюється і знаходиться в пошуку себе, своєї ідентичності. Взагалі, наш проєкт – це спроба створювати якісно новий, якісно інший український театр, який якби ґрунтується не на драматичному тексті, а взятий з полички, написаний там Шекспіром, а це певне соціологічне дослідження, певний аналіз соціальний, розроблена теоретична база і вже маючи таку основу, ми плануємо зробити музично-мультимедійну виставу. Крім методу створення, також для нас є важлива форма майбутнього продукту. Наразі ми тільки подолали частину маршруту і, звичайно, досить складно забігати наперед і говорити про кінцевий продукт, як він буде виглядати. Наразі в планах є працювати, власне, з медіа-артом, тобто ті матеріали, які ми відзняли в процесі подорожі, на основі них буде розроблена медійна концепція твору. От, і також будемо працювати з електронною музикою, тобто це буде таке синкретичне поєднання різних жанрів. Світлана. Мене звати Світлана Колодій. Власне, я до проєкту долучилася з таких двох напрямків. Перший – це краудфандинг. Власне, чому? Тому що цей проєкт, він є таким незалежним і тому потребує фінансування. Хлопці вже вклали частину своїх коштів. І 50 днів тому, власне, коли вони почали проєкт, вони запустили кампанію на спільнокошті. Це такий український краудфандинговий інструмент. І я, власне, як адепт, євангеліст краудфандингу в Україні, вирішила долучитися, тому що якби вважаю, що такі проєкти, вони мають бути підтримані, власне, спільнотою. Чому? Тому що такий інструмент, він допомагає побудувати горизонтальні зв'язки між людьми. Тобто, підтримавши проєкт, ми розуміємо, що ми вже є його частиною. І ми можемо, як бути з будь-якого міста, там, України або навіть із світу, і вже мати оцей зв'язок з авторами проєкту та між собою. От. І, по-друге, це, напевно, наприкінці проєкту, власне, саме кампанії, я маю на увазі кампанії на спільнокошті, ми можемо зрозуміти взагалі, наскільки ми, як українці, готові до пошуку такої нової ідентичності, готові її не просто про неї говорити в Фейсбуці, а, власне, підтримувати якимись активностями і там підтримувати фінансово. Власне, зараз пройшло вже половина кампанії на спільнокошті, в нас є вже 70 доброчинців зі всієї України, і ми залучили 25% від нашої там запланованої суми. Це такий непоганий результат, але, звичайно, хочеться більше. Краудфандинг дозволяє як інструмент не тільки підтримувати фінансово, але ще й отримувати винагороду. Тобто це є така можливість, власне, стати першими глядачами вже майбутнього проєкту або отримувати доступ до інших вистав, які робили хлопці. І ці кошти, які зібрані, вони будуть направлені на постобробку продукту і вже на створення його в тій фінальній версії. Тому я пропоную, власне, долучатися до спільнокошт кампанії на сайті Big Idea. Ну і чому я ще долучилася до проєкту, чому це важливо? Тому що я займаюся сходом, і мій проєкт, він пов'язаний з ним. І, власне, цікаво, що сьогодні в Україні є таке відкрите питання, хто такі люди, які проживають там на Донбасі, Донецькій, Луганській області, але ми зовсім забуваємо, хто люди, які проживають в Вінницькій області, хто люди, які проживають в Закарпатській області. І, тобто, дуже важливо, на мій погляд, зрозуміти, хто ми є, щоб знати, куди, власне, нам рухатися далі.
От, власне, така історія. Дякую вам. Моє перше запитання до вас буде, напевно, ви говорите про досить глибокі речі, як предмет вашого вивчення, але зазвичай люди, з якими ви перетинаєтесь, це люди, звичайні пересічні люди, які займаються своїми нехитрими побутовими справами, але, звичайно, мають якісь свої дійсно погляди на все. Як ви з ними говорите так, щоб піймати оцю глибину, не вдаючись у філософію, якої люди не розумітимуть серйозних слів і так далі? Насправді, якісь глибокі речі, вони в простих речах, точніше, глибина в простих речах для мене. І на прикладі можу відповісти, ми недавно були в тунелі кохання, це така дуже цікава локація, і там був чоловік в шароварах і з баяном, і він грав рок-н-рол про кохання. От, і коли ми запитали, чи вам подобається, він сказав, що він хореограф за освітою, а зараз, як він сказав, там Андрюха? Халтурщик в тунелі кохання. От, і я запитав, чи вам подобається ваша робота? Він каже, так, мені подобається веселити людей. Якби мені це не подобалось, я б сюди не приходив би. Тобто, з одного боку, це ніби на перший погляд якийсь маргінес, але людині подобається його робота, він там зажигає так з цим баяном, ну і справді веселить людей. Ну, це прості речі, але мені здається, в цьому щось є. Скажіть, будь ласка, звідки у вас взялася ідея саме такого формату проєкту? Якісь схожі речі вже хтось колись робив? Чи це от перша думка так пройтись, зібрати матеріал, потім зробити мультимедійну виставу? Ну, до нас подорожували і Одіссей, там багато різних хлопців було, але ніхто, здається, не робив з цього виставу. Ну, принаймні, я не знаю таких аналогів. От, і ми намагаємось робити такий театр, який базується на певному життєвому досвіді, бо думаю, що ти можеш сказати важливі речі, якщо ти пережив справді щось глибоке, сильне. І попередній наш проєкт, бо ми протягом року відвідували будинок престарілих у Львові і зробили виставу, а тепер ми відправились в таку от подорож, планували пройти маршрут за 3 місяці, але за 3 місяці ми пройшли лише третину, і хотілося б до Нового року пройти цю дистанцію. І це, безперечно, такий цікавий досвід, і про це хочеться розказати, акумулювати його в певний твір. Ви зазначали, що збираєтесь їхати на схід буквально аж майже до Донецька. Це майже до КПВВ, чи, може, навіть спробуєте на той бік? Буду чесним, страшно на той бік, і можливо, це буде лінія фронту, наскільки вдасться проникнути на той бік, і я би не хотів би їхати. Що цілком розумно і логічно. Колеги, якщо маєте запитання, долучайтесь, будь ласка. Мене звати Валентин. Дякую, друзі. Питання таке. От ви сказали, що приблизно плануєте завершити мандрівку десь там в районі Нового року. Що далі? Я так розумію, буде обробка матеріалів. Як вона приблизно довго триватиме? Після обробки, як я розумію, підготовка до вистави. Так? Як це довго триватиме? І коли, власне, очікувати на виставу приблизно? Ну, це ми лише плануємо до Нового року пройти маршрут, а як воно буде насправді невідомо. Але хотілося б десь в січні зібратися складом проєкту і проаналізувати матеріал, зрозуміти те, що ми побачили, і потім думати вже, що нам потрібно далі для подальшої роботи. Підозрюю, що потрібно буде дознімати якийсь матеріал, відправлятися по певним локаціям. І це довготривалий процес, і непередбачуваний, і складно так планувати. Якщо говорити про прем'єру вистави, то поки що плануємо на осінь 2018 року. Але як воно піде, невідомо. В яких соцмережах ви є і як вас там знайти?
Ми є в Фейсбуці, сторінка в Фейсбуці Enter.ua. Там ми постійно викладаємо матеріали з подорожі, відео, фото, якісь власні рефлексії. Також можна знайти наші акаунти в Фейсбуці особисті. Сашко Брама, Андрій Бучко. Ми постійно якби дублюємо інформацію з групи. Якщо можете, коротко, розкажіть одну якусь найдотепнішу історію, яка вже з вами сталася, і одну найбільш моторошну. Андрій, розказуй. Я розкажу історію, але я не знаю, чи вона дотепна, чи моторошна. Ми подорожували на Закарпатті, от рухались в сторону села Усть-Чорна, щоб відзняти незаконну вирубку лісу. І на одній гірській дорозі мене збив мотоцикліст. От. Ну, на щастя, якби зі здоров'ям все нормально. Певний час, звичайно, боліла нога, і ми не могли рухатись далі. Але це відкрило для нас таку іншу сторону життя на Закарпатті, яка пройшла би мимо. Саме такі заклади, як сільська поліклініка, сільський райвідділ міліції, районний райвідділ міліції. Це було все дуже цікаво. От. Ну, в принципі, зараз для мене це смішна історія. І хто хоче, той може знайти відеоматеріал. Він є в нас на сторінці у Фейсбуці і теж посміятися над цією ситуацією. Смішна така, що плакати хочеться, чи що хочеться все реформувати? Ну, хочеться дороги поремонтувати, мабуть, на Закарпатті. Та, на Закарпатті є така приказка, що п'яний водій їде прямо, а тверезі вони об'їжджають ями. Прекрасна приказка. У мене ще до вас буде таке трошки філософське запитання. Ви досить довго вже в дорозі, перед тим, як вирушати туди, ви мали якесь своє певне уявлення про те, які є люди там, і які є ми, українці, загалом, хоча узагальнювати, звичайно, важко. І наскільки потім той досвід, те, що ви побачили, змінило ваше уявлення про це, якщо змінило? Ну, за себе можу сказати, що не було ніякого уявлення чи якихось таких стереотипів. Пам'ятаю, що за кілька там днів чи тижнів подорожі я закачав собі на смартфон карту України і так перед сном відкривав і так подорожував ніби Лохвиця, там ще кудись там так. І уявляв собі, які там люди живуть, які там історії на нас чекають. Ну, таке було перечуття цих зустрічей. І було таке легке хвилювання від цього перечуття. От, і тобто була така відкритість, не було ніякого очікування, і потім ми зустрілися з людьми, і це був, ну, це цікавий досвід дуже. У вас буде коментар, чи мабуть, ні? Нема. Окей, маємо ще одне запитання, прошу. Добрий день, Українське радіо. Скажіть, будь ласка, чи є вже якась робоча назва цього фільму, вистави? І, власне, якщо це вистава, то це більше схоже, як на мене, на якийсь документальний фільм. Але якщо вистава, то хто там грає? І ще одне запитання. Можливо, ви вже якось собі розпланували більш-менш, як має виглядати той продукт, який хронометраж там і так далі, і тому подібне, ну, аби, власне, розрахувати і кількість коштів і так далі, які необхідні для реалізації. Дякую. Ну, це буде не фільм, це швидше буде перформанс, який створюється на перетині відеоарту. Тобто, якщо говорити такою простіше, будуть створені декорації, на якісь площини, на які будуть проєктуватися візуальний ряд. Також будуть присутні музиканти, які забезпечуватимуть музичний супровід. Сумніваюся, що там будуть актори, які щось гратимуть, тому що нас не дуже цікавить той театр, в якому грають люди. Цілком можливо, що ми будемо там як розказчики, ну, як свідки, ті люди, які пройшли цю дистанцію. Ну і з цих елементів ми будемо вже складати композицію вистави. Дуже складно говорити і про хронометражі, чи ще про щось, тому що ці речі, можливо, більше проясняться там наприкінці зими, після вже аналізу матеріалу.
Вибачте, Enter.ua, назва, робоча назва проєкту. Коли ми її придумали, вона нам сподобалась, а зараз є така підозра, що, можливо, ця назва не буде відповідати змісту самого продукту кінцевого. Я б ще хотіла трошки додати, що насправді там кінцевий продукт буде аж там наступного року, але вже дуже велика частина інформації для сприйняття і розуміння, вона доступна в соціальних мережах. Тобто це можуть бути і коротенькі відео, і фотографії, які вже, в принципі, дозволяють більше розуміти. І хлопці протягом свого шляху, вони роблять такі міні-презентації у містах або селах на своєму шляху, де вже показують попередні результати. І от у нас вчора, власне, була така теж одна невеличка презентація, де було близько 10 різних історій. І вони вже є таким попереднім продуктом. І дуже цікаво, що він там за кожні 100 кілометрів він змінюється, додається. І, власне, хотіла б зазначити, що кінцевий продукт, він може бути іншим, але от протягом взагалі реалізації проєкту вже є теж дуже багато інформації, яка дозволяє зрозуміти, хто ми є, власне. Дякую. Софія Коваленко, Український кризовий медіа-центр. У мене таке більш організаційне питання. Тобто у вас був якийсь план, в які міста і села ви поїдете? Чи ви плануєте і змінюєте ваші ідеї під час подорожі? І що, ну, так, що конкретно означає піші? Ви просто йдете? Чи це подорож автостопом, маршрутками? Як це відбувається взагалі? Дякую. Ну, піша подорож – це означає, що ми просто йдемо. Ну, ми намагаємось бути гнучкими, якби, в плануванні маршруту, і хоча в нас є певні ключові точки, через які ми точно проходимо, але іноді ми зміщаємось в бік, якщо ми там знаходимо якісь, ну, якісь цікаві теми вспливають під час нашого руху. От. Зараз ми дійшли до Рівного, і далі в нас досить схематичний маршрут, ми поки його плануємо, і теж відкриті для пропозицій. Люди іноді пишуть у Фейсбук, запрошують до себе додому в різні села, кажуть, приготують там борщ, годують, спати пускають. Дякуємо вам. Здається, запитання на сьогодні завершилися. Якщо це так, тоді ми на цій позитивній ноті бажаємо вам успіху, чекаємо на подальші новини від проєкту і до наступних зустрічей. Дякуємо.